Визначаємо кращих. У Дніпропетровську стартував конкурс «Вчитель року». Це звання педагоги виборюватимуть упродовж 3 днів у 5 номінаціях. Російська та французька мови, музичне виховання, фізика та інформатика. У 31-й школі за звання кращого змагатимуться IT-вчителі. 12 фахівців продемонструють увесь свій професіоналізм. Переможці конкурсу представлятимуть Дніпропетровськ на обласному рівні. Взагалі старалася зробити все, як наш завод говорить, методично. Последовательно. Но сегодня увидим результат. Я очень надеюсь, что наши учителя, которые сегодня здесь, информатики, они покажут творчество, а самый лучший победит в Украине.